із відпустки у розплідник. Так міський голова Рівного Володимир Хомко після відпочинку відразу взявся за вирішення нагальних проблем нашого міста. Зокрема, кричуща наразі тема – це розплідник на території радіозаводу. Нагадаємо, там бізнесмен організував розведення породистих собак, які своїм лаєм не дають спокою мешканцям навколишніх будинків. Боротьбу із недобросовісним підприємцем вони ведуть вже від початку червня, коли на територію радіозаводу завезли першу партію породистих цуценят. Якось ми були, зустрілися з Бойко Юрієм, він сказав нам, хто ви така? Я йому кажу, що мешканка цього району. Я кажу, а хто ви такі? Він засміявся і пішов. І я зараз прямо от на відео скажу, Юрій Бойко мені сказав, і мої знайомі, які ми лічно цим зайнялися, він сказав, ви не боїтеся, що вас поламають. Я цього не боюсь. Та від сусідства із породистими собаками страждають не лише мешканці району, а й студенти університету МГУ, оскільки гавкіт собак та їхня агресивність заважає не лише навчальному процесу, але й здоров'ю. При навчальному процесі чути гавкіт собак – це дуже неприємно. До того ж, я особисто бачив, як студенти вечорами, які тут вертаються з тих чи інших секцій, вони дійсно лякаються, бо все-таки особливо дівчата. До того ж, я думаю, ну не секрет, що будуть відповідні запахи. Міський голова Рівного Володимир Хомко вирішив сам зустрітися із невдоволеними мешканцями, аби запевнити, що вже найближчим часом ця ситуація з'ясується. Оскільки відповідно до норм вирощувати тварин у межах міста заборонено, однак він додає, закрити розплідник можливо лише через суд. Ми звертаємося до суду. Є проблема, тому що фірма, яка вирощує, зареєстрована в Англії. Це іноземний інвестор. Але це не суд 100% прийме рішення, щоб заборонити йому. У місті Рівному вирощувати собак неможливо. Незалежно від того, чи гавкає, чи не гавкає, чи на заводі, так далі. Виконуючий обов'язки начальника Держпродспоживслужби Анатолій Сасовський розповідає, вони не в змозі провести навіть позапланову перевірку за звернення мешканців міста, оскільки невідомо, хто насправді являється власником цього розплідника. Припускаю, що дружина бізнесмена Юрія Бойка. Однак, незважаючи навіть на це, у межах міста все одно заборонено розводити собак. В кожній оселі, квартирі або в будинку нас дозволяється утримувати не більше 3 дорослих особин собак за згодою кожного члена сім'ї. А якщо це є в будинку декілька сімей, то за згодою кожної сім'ї, якщо хочете утримувати. Я рахую, що цей розплідник є незаконний, він розміщений на території ПАТ «Рівненський радіотехнічний завод». Якщо радіотехнічний завод – територія, значить це підприємство має виробляти якусь продукцію, а не займатися розведенням собак. Студенти університету зазначають, що якщо за літо ситуація не зміниться, вони залучать і інші навчальні заклади і влаштовуватимуть масові акції. Вікторія Бондар, Роман Мельничук, випуск новин.